Сьогодні ми по плану маємо з вами розбирати відповіді на питання про морозиво. До речі, оце питання про улюблене морозиво нашого технолога, яке мало б вивести, на мій погляд, його на чисту воду. Наш гуру-технолог ухилився від відповіді. Він сказав наступне: ха-ха-ха, у мене справжнє натуральне морозиво. Друзі, вітаю! З вами Максим Залізняк і канал «Інсайдер харчової промисловості». Перший професійний сир назавжди. Сьогодні ми по плану маємо з вами розбирати відповіді на питання про морозиво. Але ви знаєте, над чим я задумався? Дуже багато питань про морозиво, вони перегукуються з питаннями про сметану, з питаннями про масло та решту молочних тільки можливих продуктів. А дійсно, немає значення, якщо мережа заганяє в борги виробника, вимагає від нього все більш низьку і низьку ціну, то рано чи пізно виробник що морозива, що сметани, що кефіру з ряженкою вимушений буде фальсифікувати свою продукцію, в кращому випадку її здешевлювати, ну і в одному з альтернативних варіантів банкрутувати, дякуючи оцим самим мережам і їх політиці. Це абсолютно зрозуміла ситуація будь-якій людині, яка з цим стикається, скажімо, або веде перемовини з мережами, або ж з боку виробників, або навіть як менеджер тих самих мереж. Знаєте, з деяких пір у мене з'явився добрий помічник, добровільний, із ніком Cheese Customer, який доповідає, відповідає на деякі питання, які задають мені, і досить робить це розлого і професійно. Я йому дуже дякую і хочу сказати, шановний Cheese Customer, повідомте ваші координати, ваші відповіді настільки професійні, що я хотів би теж їх нагородити, скажімо, продукцію золотої лінії. Дякую, повідомте тільки вашу адресу. Так що хором з Cheese Customer ми вам повідомляємо, що, шановні друзі, якщо ви маєте вибір купувати один і той самий продукт, будь то згущене молоко, чи морозиво, чи сметана, чи будь-який інший продукт, можливо ковбаса, чи навіть пластівці, під торговою маркою мережі і торговою маркою виробника, завжди робіть вибір на користь торгової марки виробника. Тому сьогодні продовжу давати відповідь на питання ваші. Акцент буде зроблено на питання про морозиво. На них буде більше відповідей. Буду робити узагальнення по всім продуктам. І, вибачте, деякі питання, вони будуть гумористичні в моєму розумінні. І на них буде відповідь жартівлива. Ви знаєте, в далеких 90-х роках, коли так уже була перебудова, розпадався Радянський Союз, але ще коли була велич радянської науки, мій старший брат, він працював в фізичному інституті Академії наук в Москві на Ленінському проспекті. І його під завантаженням було давати відповідь на різноманітні, скажімо, дописи, листи радянських професорів, радянських кандидатів і докторів наук, які, уявляєте, готові, які відсилали в Академію наук, Центральний офіс, свої винаходи вічного двигуна. Вічного двигуна, Карл! Я досі схиляю голову перед почуттям гумору та самовладнанням свого брата старшого, який кожного разу в спокійній, можливо, трошки цинічній формі повідомляв чергового професора, доктора наук чи навіть академіка, вибачайте, про те, в якому саме місці його логічних переходів було зроблено помилку. У порівнянні з братом, моя задача вказати на помилку в логіці або у будуванні причинно-наслідкових зв'язків своїм дописувачам, ви знаєте, це дитяча гра, забавка. Ну от, наприклад, такий собі Олександр Лавр не дочекався нашого випуску завершального, той, що буде по темі морозива, де ми з вами будемо готувати морозиво вдома за домашнім рецептом. І він пише: «Люди, купіть собі настоящий фрезер, самі делайте його морозиво. Очень легко-легко делать, рецепт везде есть, сливки, молоко, ваниль, желток, сахар, но этот яд не покупайте». Маю раціоналізаторську ідею для модернізації пропозиції пана Лавра. Абсолютно її підтримую. Пропоную кожному українцю купити по одній корові
і водити її за собою. В той момент, коли захотілося попити молока, натурального, чистого, просто подоїти цю корову і спокійно подорожувати далі. Уявляєте, яка кльова ідея? Купив фрезер, купив рюкзак для фрезера, закинув собі на спину і поїхав на море куди-небудь в Одесу. Там усі барани купують яд на пляжі. І тут ви такі з моря виходите, фрезер вмикаєте і калапуцяєте, калапуцяєте, поки не нестеся. І пальцем на них тичете і кажете, ха-ха-ха, у мене справжнє натуральне морозиво. Насправді всі ці десятки пропозицій, вони зводяться до одної, яку я почув в перший же день, коли прийшов працювати в молочну галузь. Вона звучить наступним чином. Щоб корова більше давала молока і менше їла, їй треба частіше доїти, менше годувати. Крапка. Часто дуже важко знайти логіку в дописах деяких людей. Тому що, коли ти починаєш розбиратися, вони просто не розуміють, в чому причина твого нерозуміння. Як в тому анекдоті про Вовочку, знаєте, коли Вовочка ходить по коридору в школі в себе, бо його вчителька вигнала з класу, він ходить і собі бурчить під носа. Де логіка, в чому логіка, де логіка, в чому логіка? І тут директор школи задіде, хап його за вухо, розгортає, Вовочка, чому не вчишся, чому не на уроки? Він каже, ви знаєте, мене Марія Іванівна вигнала з класу, бо я сидів на першій парті і, вибачте, пустив шершня, да, повітря зіпсував. А вона каже, виходь в коридор. І от я ходжу по коридору, дихаю свіжим повітрям. А вони сидять і нюхають те, що я там зіпсував. Де логіка? В чому логіка? Та вертаємося до серйозних питань. І ще одного лауреату премії імені Золотої лінії хочу нагородити призом. Це пан із ніком Владимир. Він прямо написав епос із питань, прямо водоспад чи водограй. І на кілька з них я вже відповідь давав, а на два дам прямо зараз. По-перше, чого більше їдять українці? Справжнього морозива чи з дешевого комбінованого? Тобто, якщо ми узагальнювати будемо, за яким із ДСТУ молочне морозиво чи морозиво з комбінованим складом, і от спитаємо, чого більше їдять українці, то відповідь нашого гуру. Десь відсотків 30-40 морозива споживають абсолютно чистого молочного і 60-70% комбінованого. Володимир задавав питання про різні види інноваційного морозива. Нон-стоп, абсолютно чорне морозиво, ще було в рудя морозиво фіолетово і так далі. Значить, я підтримую його інтерес до цих видів морозива. Нагадую, що будь-який заморожений десерт – це вже морозиво, а не тільки той пломбір, що пам'ятає старше покоління. Ви знаєте, на фестивалі морозива під Києвом я особисто з дружиною куштував різні види з морозива, тобто заморожених десертів, які на там, 90% були насправді алкогольними коктейлями. Тобто були там і дайкірі, і кайпіріння, і пінаколада, і блакитна лагуна. Все-все-все. Це був продукт імпортований із Голландії. Це було досить смачно, незвично. І ви знаєте, по спеціях це добре заходило. В цьому місці я оголошую ще дві новини. Перша. Оголошую конкурс на кращий рецепт домашнього морозива. Друга. Оголошую переможницю одну з конкурсу питань про морозиво Світлану Шу. І, уявляєте, я не міг уже їй не подарувати сиру і масло Золота лінія, тому що ця людина має машину часу, і вона вже прислала два рецепти на морозиво, які ви можете подивитися в коментарях під першим випуском про морозиво. І так, питання Світлани Шу. Чудове. А чому в Європі не виробляється морозиво-пломбір? Відповідь від нашого гуру-технолога морозива. Читаю вам. В Європі слово пломбір не є типом морозива. Будь-який фруктовий лід ви можете назвати в Європі пломбіром. Мало того, правом на використання торгової марки пломбір в Німеччині володіє така собі фірма Довгань із 90-х, яка вже давним-давно збанкрутувала в Росії, а в Німеччині вона володіє патентом на торгову марку пломбір. Розумієте? Запатентували пломбір як торгову марку. І тепер жодна компанія в Німеччині не може виробляти пломбір без дозволу компанії Довгань. Дякую за ваші рецепти, дякую за ваші питання. Так само, як і пана Владіміра. От. І переносимося на що деколи. Зараз питання-відповіді. Бліц. Швидко. Розкажіть про види глазурі на морозові, які бувають. Чому не роблять такі, як раніше в СРСР? Відповідь. Шоколад, шоколадна глазур, кондитерська глазур. Три види. В СРСР значну кількість глазурі робили на вершковому маслі. Сьогодні на ринку є морозиво в глазурі, які робили, як в СРСР, на вершковому маслі. Чи слід довіряти крафтовому морозиву? Відповідь. Все залежить від умов виробництва, санітарії, використання якісної сировини. В залежності від самого крафтовика. Далі.
Чи буде різниця при виробництві молока із пастеризованого молока, морозива, чи морозива із непастеризованого молока? Мається на увазі замерзання, смак, текстура. Значить, наш гуру-технолог ухилився від відповіді. Він сказав наступне. Закон забороняє виготовлення, зберігання та збут непастеризованих молочних продуктів. Крапка. Нагадаю, що в Америці заборонено навіть реалізація сиру із непастеризованого молока з витримкою менше там 3 місяців. Заборонено. Те, що ми обговорювали, чи здешевлюють виробники морозива для торгових марок на замовлення мереж, відповідь буває по-різному. Але я не купую морозиво, яке вироблене під замовлення мереж, каже наш технолог. Чи роблять і хто на сьогодні в Україні, хто робить морозиво-щербет? І чи відрізняється він від радянського 80-х років? Перше, технологія виробництва не змінилася з часів Радянського Союзу. Друге, оскільки частка морозиво-щербет на ринку дуже незначна, українці більше люблять жирне морозиво, наприклад, пломбір, то морозиво-щербет виробляють в дуже малих обсягах, але в своїй лінійці мають всі виробники морозиво в Україні. Пане технолог, яке б морозиво ви хотіли б отримати в подарунок, якщо до вас прийдуть гості? Відповідь: будь-яке морозиво, яке я ще не куштував. По-моєму, класна відповідь. Навіщо кондитерська глазур на дні вафельного стакану? Відповідь: вафельний стаканчик покриває глазур всередині, щоб запобігти його розмоканню. Крапка. До речі, оце питання про улюблене морозиво нашого технолога, яке мало б вивести, на мій погляд, його на чисту воду, бо він мав би відповісти: я би хотів, щоб мені подарували морозиво торгової марки такої-то. І тут би себе проявив. Так от це питання задав такий свій пан Анатолій, і я хотів би його теж промотивувати подарунком від себе, від золотої лінії, ну, ви знаєте, за сумарною активністю. У нас сьогодні передача жартівлива переміжку з серйозними речами, то хочу подарувати всім розумним і людям з гумором анекдот. От жила-була собі людина, яка уявила себе Карлом Марксом. Ви знаєте, відростила таку бороду здоровезну, вуса, ходить собі, штудує капітал, цитує з нього. Ну, сусіди не витримали, донесли і поселили його, ви знаєте, в клініку. От займаються з ним лікарі, лікують різними пігулками. Коли викликають на комісію, кажуть: ти хто? Каже: я Карл Маркс. Та ні, ти Іван Іванович Іванов. Він каже: ні, я Карл Маркс. Лікували його, лікували, нічого здобитися не змогли. Коли нарешті вирішив один там психотерапевт, каже: а ви його побрийте. От збрийте йому ті волоси, збрийте йому ту бороду, вуса. От побрили його наголо, привели на комісію і кажуть: ну що, Карл Маркс, хто ти? А він як з-під лоба так дивиться зло і каже: хе, добре, вуса, бороду можна і збрити. От уміщі куди дівати. Слідую нашому встановленому правилу жодного випуску без дегустації. Сьогодні давайте продегустуємо два види дитячого морозива. Я знайшов руть, дитяче бажання, і ласунка, малюк ам. Ну, згідно заяви по назві, ласунки і рудя – це два дитячі види. До речі, маємо питання до нашого технолога стосовно ціни на дитяче бажання, чому вона невисока. Все дуже просто. Якщо ви уважно почитаєте етикетку, ви побачите, що це морозиво не відноситься до пломбірів, до пломбірної групи, але відноситься до ДСТУ натурального морозива з натурального молока. Це вершкове морозиво, там менше жиру і воно відповідно дешевше. На відміну від морозива ласунка малюкам, яке декларується як пломбір, звичайно, молочний, згідно ДСТУ 33-го. Зверніть увагу, будь ласка, на дві ці поверхні морозива. Це однакове морозиво малюкам. Але це вже не те, що малюкам, вже і дорослим їсти не можна. Це є головна проблема. Є таке питання і до технолога нашого. Питання в тому, наскільки важливо, скажімо, щоб температура була однакова. Надзвичайно важливо. Повторно не заморожувати. Їсти морозиво, яке розтануло і повторно заморожило, небезпечно. Куштуємо ці два морозива. Так, я розумію, це, бачите, це цукровий ріжок і пломбір. Це звичайний класичний вафельний стаканчик і вершкове морозиво. Будемо оцінювати чистоту смаку. Морозиво дитяче бажання ласунка. Ну, тут трошечки деформований стаканчик, цей ріжок цукровий. Але поверхня нормальна, тобто, ну, теоретично можна безпечно куштувати. Морозиво однозначно жирніше, але і ароматизатор більш такий, знаєте, нав'язливий. Смак глибокий. Мені цей ароматизатор трошки заштучний, але, в принципі, може бути, може бути. Взагалі, от моя особиста точка зору, що ласунка грішить оцими, надзвичайно, перебором цукру і ароматизаторів. Це неправильний шлях, як на мене, і зараз тренди на морозиво повертаються до меншої збитості, неперебору з цукром і, знаєте,
помірні ароматизатори або навіть реально натуральний смак молока, молочних продуктів. Це моя особиста точка зору, але всі мої знайомі і глядачі нашого каналу її підтримують, як виявилось. Обирайте те, що на ваш смак. От. Ну, слухайте, це набагато солодше, однозначно. Досить. Саме важливе питання того, щоб ви їли смачне, якісне і, увага, безпечне морозиво, це дотримання умов зберігання до моменту реалізації його вам. Будь ласка, ви можете навіть там, не знаю, пощупати це морозиво, оглядайте його з різних боків, навіть в упаковці. Якщо ви бачите, що воно деформовано, якщо деформована поверхня, ви знаєте, що морозиво розтавали, не їжте його ні в якому разі. Будь-яке морозиво, яке зберігалось з дотриманням умов зберігання, воно а, безпечне, б, воно буде смачніше, за саме краще те, що було на заводі, і елементарно зіпсувалось. Ну, оскільки сьогодні у нас призовий день, я такий щедрий, ще хочу свого друга Анатолія Прохоренка, ви знаєте, привітати з класним питанням і подарувати йому приз від золотої лінії і від мене особисто. А питання його було чудове, тому що він питає, а от технолог наш гуру, він сам морозиво куштує? Пане Прохоренко, я товаришую тільки з тими технологами, які завжди їдять ту продукцію, яку виробляють. Це моє особисте кредо. Ну і на сам кінець, ви знаєте, хочу започаткувати дискусію. Друзі, а назвіть три самі страшні речі, які ви не допускаєте, чи яких ви боїтеся у продуктах харчування. Одним з найнебезпечніших для здоров'я людини критеріїв є те, скільки обробок-переробок отримала сировина, з якої потім було зроблено кінцевий продукт харчування. Зрозуміли, так? Не треба боятися свіжої пальми, вона дорожча за оливкову олію, але треба боятися вершкового масла, яке перед тим, як попасти в магазин, тричі розтоплювали, заморожували, знов розтоплювали, знов заморожували і так далі. Кількість переробок продуктів харчування до їх фінальної версії. Це шкода номер один. А які ваші страхи, яку шкоду ви уявляєте від потенційних продуктів харчування на ринку України? На цьому буду завершувати випуск. Підписуйтесь на канал, якщо він того вартий, якщо вам подобається манера ведучого. Якщо ні, все рівно повних сирами вам холодильників, смачного морозива в морозилках. Будьте щасливі, здорові, переможемо. З вами був Максим Зеленяк. Па-па!